Перш за все, це встановлення, скажімо так, соціальної справедливості. Адже з самого початку подій на сході України, коли власне українські силовики мали дуже невеликий потенціал для відбиття російської агресії, саме тоді, як ми знаємо, перший удар на себе прийняли наші добровольці, і в тому числі добровольчі підрозділи, які формувалися з негромадян України. Склалася ситуація, що вони де-юре не мали ніякого статусу. І виникало питання, і власне воно і зараз виникає, як можуть негромадяни України, що вони взагалі роблять в зоні АТО, зі зброєю в руках і таке інше. Ми йдемо шляхом розвинених країн світу. Варто зауважити, що багато європейських країн вважається нормою, коли іноземні громадяни можуть служити в Збройних силах держави. Єдине, що у нас не було розуміння, що таке найманство і чіткої юридичної визначення найманства. А у нас зараз якраз цей термін, його визначення прописані в нашому законі, причому у відповідності, повній відповідності до міжнародного права, зокрема до Конвенції ООН по боротьбі з найманством. Ну, варто зауважити також, що, наприклад, це грає не тільки для іноземних громадян, дає плюс, але і наші хлопці, які відвоювали в АТО, які мають величезний досвід протидії там тим самим російським підрозділам в форматі гібридної війни, вони зараз можуть спокійно, наприклад, не по лінії Міністерства оборони, а вже звільнившись з військової служби, їхати, наприклад, інструкторами кудись в страни Балтії, наприклад. Тобто там задіювати свій потенціал, передавати досвід нашим партнерам в західних країнах. Зараз, якщо вони зараз таке будуть робити, то вони зразу підпадуть під визначення наймаства згідно нині діючим визначенням. А це вже карний злочин. З прийняттям нашого закону ця проблема знімається. Якщо вони будуть там працювати, отримувати таку саму зарплатню, як на таких же посадах військовослужбовців національних збройних сил, це не буде найманством. Я кажу, на Заході це нормальна практика.